Я не соромлюся Євангелія, бо воно – сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Преосвященні Владики, Йосифе, Андрію, Всечесні преподобні отці, другі брати-семінаристи, другі наші київські парафіяни, з якими я також заскучив, і ми разом сьогодні знову можемо молитися в нашому Патріаршому соборі тут у Києві. Дорогі діти нашої церкви в різних куточках України і світу, які зараз єднаються з нами при помочі цієї живої трансляції. Дорогі діти, наша молоде, слава Ісусу Христу! Святе Євангеліє, яке ми щойно чули, описує нам драматичну, видиму сутичку добра і зла. Ми сьогодні чуємо про Ісуса Христа, який виходить за межі обітованої землі і заходить в Гадаринський край, який лежав на північ від Галилейського моря. І цікаво, що Матей нам описує, як відразу на зустріч йому вийшло двоє біснуватих, які були такими лютими, що ніхто не міг проходити цією дорогою. І каже, що вони жили у гробах. Але цікаво, що весь той опис, з одного боку, такої видимого прояву того зла, є ніщо інше, як проголошенням якоїсь іншої сили. І ми сьогодні чуємо про три види цієї сили, яка виходить з Христа Господа. Це є сила Божої присутності, це сила добра, яка перемагає зло. І це сила Божого Слова, Божого наказу, яким Христос здійснює оте чудо визволення людини. Сьогодні апостол Павло нам каже, що тих три прояви сили є ніщо інше, як вияв одної єдиної дійсності, яку ми, християни, називаємо Євангелієм, доброю новиною. І ця добра новина – це не є якась інформація, якісь знання, які ми часом зберігаємо лише у нашому розумі. Це якась є об'єктивна сила, яку Бог посилає людині для її визволення і спасіння. Тому апостол Павло, який, мабуть, на собі відчув всю могутність Христового Євангелія, каже нам так: я його не соромлюся, бо Євангеліє є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Цікаво, що Матей кожною деталлю, яку ми знаходимо у сьогоднішньому євангельському читанні, начебто підсилює драматичність цієї сутички і велич Божої сили. Найперше, він каже, що тих біснуватих було двоє. Але, мабуть, тих злих духів, які їх посідали, було багато більше. А Христос є сам. І це дуже дивно, бо ми часто бачимо Ісуса Христа разом із своїми учнями. Ми читаємо, що за ним йшло багато народу. А тут Матей підкреслює, Ісус Христос сам сів човен і переплив на іншу сторону Галилейського моря. Друга деталь. Хто першим на кого починає нападати? На жаль, це є така істина, що завжди слабший. Перший починає боятися. Слабший починає першим нападати, випереджуючи буцімто ту загрозу, яка на нього
чигає. І ось першими починають на Христа нападати оцих два біснуватих. Вони перші виходять з гробів. І цікаво, що вони, з одного боку, визнають силу і владу Христа. А з іншого боку, вони самі кажуть, що їм прийшов кінець. Їхньому царству, царству зла у Христі настав остаточний кінець. Зло переможене. Тому вони кажуть, що нам і тобі, сину чоловічий, передчасно прийшов ти нас мучити. А Христос мовчить. А тоді вони знову, другий раз до нього звертаються. Ми би сьогодні сказали, намагаючись зберегти своє обличчя. Вони знають, що він прийшов для того, щоб їх вигнати. Прийшов визволити, спасти людину. І кажуть, коли ж ти нас виганяєш, пошли нас у ці свині, які там паслися. А Христос промовляє у сьогоднішньому Євангелії одне єдине слово. Не знаю, чи ви добре слухали читання, і чи ви те слово вловили. А те єдине слово, яке вимовляє Христос, є слово «ідіть» і «пагете». Це є дієслово, яке у собі несе визволяючу силу добра. І ось, що виявилося очам тих пастухів, які бачили, що сталося. Зло завжди несе з собою руйнування і смерть. Бо те стадо свиней відразу кидається, скручує в море і там гине. А добро завжди є джерелом і носієм істинної свободи. Бо тих два біснуватих стають вільними. Повертаються назад до свого міста, до свого народу. Добро завжди рятує, повертає людині гідність, повертає її свободу. Цікаво, що в сьогоднішньому читанні апостола той самий апостол Павло нам каже, що те, що ми щойно чули у Євангелії, не лишилося в минулому. Та добра новина, яку ми сьогодні чули, проголошеною тут у храмі, вона здійснюється зараз. Бо кожного разу, коли Церква Христова проголошує Боже Слово, Христос є присутній між нами. Його присутність є нестерпною для диявола і його слуг. Сама присутність добра є нестерпною для усякого носія зла. Ця присутність є присутністю перемоги. Сам апостол Павло нам каже сьогодні, серцем ми віруємо на оправдання, а устами визнаємо на спасіння. Тому так важливо це Боже Слово вимовити, те, що ми чули, перетворити у дію. Бо це нас сьогодні Христос своїй присутності хоче наповнити своєю силою, це добро вкласти в нас. Це ми сьогодні, вийшовши з цього храму, до себе почуємо скеровані ці визволяючі слова. Ідіть, будьте ви носіями мого слова. Будьте ви тими, які виганяють злого духа, його слуг з того простору життя, куди вас сьогодні Господь Бог хоче скерувати. Але є ще одна деталь, яка є надзвичайно важлива для нас, які слухаємо і приймаємо сьогодні цю силу Божого Слова. Цікаво, що
закінчується ця історія іншою зустрічю. Ціле місто вийшло, щоб побачити Ісуса. Знову, Христос сам на сам з цілим містом. Але які вибір зробили мешканці цього краю? Вони побачили, що вони щось втратили. Вони втратили стадо свиней, на яких, можливо, покладали якусь надію на харчову безпеку. Можливо, це було якоюсь їхньою власністю. А ми знаємо, що в тих народах і в тих часах свиня була нечистою твариною. Вона начебто була іконою їхніх власних пристрастей, гріхів. Деколи святі отці кажуть, що коли ми вигодовуємо свої власні гріхи, ми плекаємо своє власне стадо свиней, які носимо в собі. Вони налякалися і зробили свій вибір. Вони вигнали Христа із свого міста, із своєї землі, кажучи, іди від нас. Ця сцена сьогодні каже, що кожен з нас сьогодні, можливо, в цій хвилині, коли чує це Боже Слово, повинен вибрати сторону у цій події. Кожен з нас повинен свій вибір зробити. Або добра, або зла. Або Божої сили, або рабства злого духа. Повинен обрати добру новину Христового Євангелія, або розпач в тому неміч, яка приходить лише від немочі, змученої злом, поневоленої людини. Який вибір зробимо ми, коли слухаємо і стоїмо зараз у храмі перед присутнім між нами живим Христом? Євангеліє запрошує нас сповнитися тим добром, те діє слово перетворити у власну дію, не змучуватися чинити добро. Свого часу блаженніший Любомир говорив так: кожного разу, як ви чините добро, ви є дуже сильні. Як ви є втомлені, змучені, як ми, як народ, сьогодні відчуваємо втому від цієї сутички із носіями смерті, які ступають на нашу землю. Що нам потрібно робити? Нам потрібно чинити добро. Бо навіть маленька добра справа вже є перемогою. Сьогодні в цьому храмі наберімося сили, сили Божої, яку Христос нам хоче передати. Будьмо носіями, благовісниками Його Євангелія у нашому особистому житті. Це до нас сьогодні каже апостол Павло. Горе мені, коли я не проповідую Євангелія. Горе мені, коли я не є по стороні добра. Ми сьогодні молимося за нашу батьківщину, за наш народ, за наше військо. Просимо, Господи, прийди до нас сьогодні. Визволи нас своєю силою від того зла, яке на нас напосідається. Дай нам переможну силу Твого Євангелія. Будь присутнім там, де нам найтяжче. Там, де є смерть, будь носієм життя і воскресіння. Там, де зло нас перемагає, дай нам силу добра, щоб ми у тобі могли сказати разом до перемоги. Амінь. Слава Ісусу Христу!